38-річного водія ВАЗу патрульні зупинили на вулиці Романській. Чоловік без водійського посвідчення мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Результат перевірки показав у крові керманича 2,5 проміли алкоголю, що у 13 разів вище за норму. Те, що вживав спиртне, він не заперечував і наполегливо пропонував патрульним вирішити питання. Давайте ми по бабкам, ну, щоб не було. Я дальнобой просто працюю, ну реально, ну, у мене права. Ну давай десятку дам. Пацани, ну да, реально, да, ну, у нас все зафіксовано на відеореєстратор. Ми вам теж говоримо. Ну давай удалімо, ну, как бы. Да нічого ми не удалимо. Ви тільки що чуть не позбивали тут полгорода, ми за вами. Нічого не збивали. Чоловік, аби уникнути відповідальності, пропонував патрульним неправомірну вигоду. На неодноразові попередження вартових порядку він не реагував, тож на місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу Сумського районного управління поліції. За цим фактом наразі слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першою статті 369 Кримінального кодексу України.